Чиста й кар'єр. Акцію під такою назвою влаштували громадські активісти обабіч озера на Радванському кар'єрі. Бо для багатьох це улюблене місце для відпочинку, як ось для Ернеста Самсончика. Сюди дуже часто ходжу плавати і відпочивати. Ну не лише плавати, а в тому числі бігати навколо озера. Тут є дуже хороші траси для бігу вверх-вниз. І я кожен день бачу це сміття тут. Регулярно на кар'єрі і Руслан Шварц. Ще з малку з батьками приходив сюди відпочивати. Зізнається, кількість сміття його вражає, тому й прийшов на акцію. Я дуже часто тут відпочиваю, тобто люблю сюди пройтися, прогулятися, гарно літо поплавати. І побачити гори сміття мене це трошки печалило. І я захотів поприбирати. І плюс, так, в Ужгороді мало зелених зон, де можна піти відпочити, подихати свіжим повітрям. Її ще й забудовують. Тобто я хочу, щоб в Ужгороді були парки. Ну, я вважаю, що Ужгороду потрібні парки, більше парків. Якщо їх не роблять, то хоча б зберегти ті, що є. Олена тут відпочиває нечасто, але за Радванський кар'єр уболіває всією душею. Ужгород дуже має гарне географічне розташування. Я розумію, що ми маємо максимально докладати всі зусиль для того, щоб посилити наші сильні сторони. І саме от наявність таких відкритих, доступних місць для рекреації, це було б чудово, тому що ми можемо їхати за кордон, але в силу різних причин, напевно, навколишнє середовище навпаки дозволяє нам більше акцентувати увагу на тому, щоб розвивати свій власний регіон. Нещодавно Ернест Самсончик подав петицію про створення паркової зони біля кар'єру, яка набрала більше голосів, ніж було потрібно. І тепер активісти чекають, аби петицію розглянули в міській раді. І для того, щоб було більше шансів, щоб петицію розглянули позитивно, ми хотіли привернути увагу взагалі всієї громадськості Ужгорода якраз таким екологічним івентом для кар'єру. Прибирання кар'єру – перші цеглинки до створення парку, про який так мріють активісти. Парк, в якому хочеться відпочивати, це має бути чистий парк. Друга цеглинка, зараз це ще 100% не до кінця домовлено, але, скоріш за все, в жовтні ми будемо тут засаджувати дерева, якраз до всеукраїнської акції, де вони бажають посадити 10 мільйонів дерев по Україні. Ми б хотіли тут 100 дерев, як мінімум, на кар'єрі посадити, тому тут є місце і тут дерев не вистачає, на мою думку. Процес створення парку тривалий, усвідомлюють активісти та запевняють, облагороджувати територію потрібно вже зараз. Це є проблема, тому що не стільки через те, що люди смітять, тому що люди відносно культурно тут відпочивають, а через те, що тут немає просто місця для збору сміття. Зараз ми постараємося трохи прибрати цю територію, тим самим привернути увагу людей до того, що повинно бути чисто, і ця територія має всі можливості для того, щоб бути благородною парковою зоною, одною з кращих у місті. В подальшому сподіваємось на підтримку вже міської ради щодо виділення коштів та встановлення відповідних сміттєвих урн та регулярного вивозу сміття звідси. Охочих прибрати територію зібралося чимало. Сміття одразу сортували й потім відправили до станції заготівлі вторсировини. Перша категорія – це пластик. Пластик є різний. Це може бути бутилка, це може бути етикетки. Якщо це бутилка, то ми її відкриваємо кришку, скручуємо, щоб менше місця займало. І потім вже кидаємо сюди. Інший вид пластику – це склотара. В неї використовуємо ці мішки поміцніше. І також третій вид пластика – це бляшанки. Також ми їх скручуємо і кидаємо або окремо, або разом з пластмасою. І вже на станції сортування сміття, на проєктній 3, там вже будуть краще сортувати, тому що є різні види пластику, різні види скла і бляхи. Тобто це сміття одразу відправляється на переробку, так? Так, да, сьогодні вже відправимо на переробку до сміття. Із доволі невеличкої території навколо кар'єрного озера активісти зібрали майже 30 великих пакетів сміття і домовилися обов'язково зустрічатися тут ще не раз, адже хочуть максимально підготувати майбутній парк для участі в ініціативі озеленення Закарпаття, яке наразі перенесли на жовтень. Нагадаю, навколо озера планують висадити близько 100 дерев.